Кабмін розповів українцям, як можна заробити на державі. З 1 вересня з бюджету почнуть виплачувати гроші за зекономлені субсидії. Сума винагороди складе до 700 гривень в залежності від використаних ресурсів. Повернені кошти отримають 1,5 мільйона сімей, які заощадили 150 кВт електроенергії або 100 кубів газу. Інформацію про зекономлену суму кожен може відстежувати у своїй платіжці. Проведенный перерасчет субсидий коснулся более 101 тысячи абонентов, у которых на 1 мая образовалась предоплата за использованный газ. В списке субсидиантов, которые имеют право получить часть неиспользованной субсидии, мы предоставили в Управление социальной защиты до 1 июня этого года. Щоб отримати гроші, необхідно з 1 липня до 1 вересня подати заяву в управління соцзахисту. І після перерахунку повернені кошти надійдуть на особистий рахунок абонента в будь-якому банку. Зосереджую увагу на тому, що ця монетизація не стосується домоволодінь, облаштованих централізованим опаленням. Дуже багато в нас питань, але це стосується виключно індивідуального або газового, або електричного опалення.